думаю, що кожен з них за рік повинен зрозуміти, яку професію він обере. Не тільки та, яка буде давати гроші, а перш за все, яка буде давати йому наснагу до життя, любов до батьківщини, до рідних. І я говорю, що наші випускники, я до вас звертаюсь, впевнена, що ви виведете Україну найвищий рівень розвитку серед держав світу. Бажаю всім присутнім здоров'я, щастя, а головне, як раніше банально звучало, мирного неба над головою. Мирного неба над головою.